знову новини у файному ранку. Продовжуємо інформувати вас про події в області. Цієї доби лікарі швидкої у Тернополі виїжджали на допомогу 4-річному хлопчику, який випав із 3-го поверху. Сталося це на вулиці Гагаріна, 1. Після падіння дитина свідомості не втрачала. У неї зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, закриту травму лівої руки і лівої ноги. Хлопчика доставили в обласну дитячу лікарню. І медики виїжджали до 53-річного чоловіка, який, ідучи, впав біля під'їзду на вулиці Степана Бандери. Врятувати його не вдалося, він помер до приїзду лікарів. Відомо, що раніше у чоловіка був інфаркт. Причину смерті з'ясовують. Загалом за добу лікарі швидкої в області 503 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 167 разів, а за ніч 69. Госпіталізували в обласному центрі за добу 56 людей, а за ніч 20. Надавали допомогу хворим, у яких були розлади серця, гіпертонія. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. У селі Беринівці Зборівського району рятувальники вилучили із землі вибухонебезпечний предмет. Це артснаряд часів Другої світової війни калібром 85 міліметрів. Його знешкодили у безпечному місті. Про це розповіла речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І сьогодні у Тернополі на масиві Сонячний дві вулиці залишаться без електропостачання. Зокрема, світла не буде з 9 до 12 години на вулицях Василя Стуса 2, 4, 6, 8, 10 та Академіка Корольова 2 і 4. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.